Жителі Новомиколаївки діляться спогадами про навчання у старовинній школі та про теперішній її стан. Микола Бірюков закінчив школу у 1949 році. Згадуючи роки навчання, каже, у великому залі був кінотеатр, в якому вміщувалося до 150 людей. Пам'ять покоління моїх предків тут виховувалось. Сюди проходили знання, деревню. Вечорами після війни проводили і кіно, ті сеанси. Повний та зал був завитий. А сюди, де то я, бігав від школи до бабушки по фіріжки на великій перерві. Бігом туди, бігом назад. Двоє дівчат вчилися в цій школі до 4 класу, а в 4 клас вже йшли у Спадівську школу. Що ви з нею вже можете зробити? Там вже і цегла стара, воно ж вже з того дня здання, мабуть. Вона, ви знаєте, і так не мішає, і, ну а розберуть, що з неї зроблять. Просто буде розвалля там, та й все, так же ж? Я навчалася, сестра в Мілітополі зараз, ми навчалися, це наше покоління, а потім вже ні. Якби були гроші, за що її відремонтувати, то хай би вона була як історична пам'ятка. Староста села Новомиколаївка Людмила Новікова розповідає, руйнується колишня земська школа протягом 10 років. До початку 2019 року у цій будівлі була сільська рада, але потім через аварійний стан цього приміщення переїхала до іншого. Школа дуже в аварійному стані, може з вулиці цього не видно. А ми там як сиділи, от вже ми тут майже 2 роки сидимо в другому приміщенні, вона там, іменно той кабінет, де ми були, там нам на голову вже штукатурка падала. З однієї сторони, ну, що кошти, я розумію, що це великі затрати. Я розумію, що гроші можна кинути на щось друге, де дійсно, ну, потребують, де там дітки, школи, садочки. Це так, з однієї сторони. З другої сторони, як історична спадщина. Ну, я знаю, це музей, може, там, да, ну це після капітального тільки ремонту, дуже капітальний, тому що там сирость, цвіль і, ну, аварійне здання. Історик, член Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького Сергій Звілінський розповідає, це єдина така кам'яна будівля в селі з початку 20-го століття, яка зберіглася донині. І цінність ще плюс в тому полягає, що вона не перебудована, вона не змінювала фасадів, немає, знаєте, там різних добудов радянського часу, тобто вона збереглась в оригіналі. От які збудували в 12-му році, використовувалася як школа, потім туди заїхала сільська рада, коли школу перенесли. І відповідно вона повністю збереглася в своєму оригінальному стані. Це реально центральна будівля, яка от формує ареал забудови власне самого села, тобто формує оцю логіку взагалі села. В центрі школа, від неї розходяться вулиці. У жовтні земська школа у Новомиколаївці була виставлена на торги задля розбору на будівельні матеріали за 31 тисячу гривень. Про це Суспільному сказав Сергій Звілінський. Каже, його дружина випадково побачила цю інформацію на сайті «Прозоро». Але після звернення Запорізького обласного центру охорони культурної спадщини та Департаменту культури, туризму, національності та релігії Запорізької облдержадміністрації до Гуляйпільської міської ради, школу було знято за аукціону. Там зараз працюють наші центри. Центр зробить документацію, потім винесе на розгляд, це місяця півтора. А нам головне, що ми зупинили, все законсервоване, зараз ми працюємо над цим. Вони його обмірюють, фотографують, проводять архівні роботи, потім на нашу консультативну раду виносять пакет документів, щоб його занести, і все буде як пам'ятка місцевого значення. Ну, це декілька місяців забирає. Потім ми рекомендуємо місцевій громаді зробити проєктно-кошторисну документацію на відновлення і податися на велику реставрацію і на обласний бюджет. За словами Владислава Мароко, працівники Запорізького обласного центру охорони культурної спадщини готують історичну довідку для внесення школи до переліку пам'яток культурної спадщини. Олена Черкун, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.